проста в експлуатації, маневрена та ефективна. Так українські артилеристи говорять про самохідну установку «Дана». Одна з головних її переваг – це можливість швидко змінювати позиції та уникати контрбатарейної боротьби. Наші колеги з військового телебачення побачили, як працює САУ. Ми стояли, записували інтерв'ю з командиром гармати, щойно пролунала команда «Ціль». 3 секунди, екіпаж уже на машині, і ми збираємося виїжджати стріляти. Скажи, чому ти знімав бронік і каску, коли наводив бусоль? Компасу наводив, і метал притягує. А, і тоді збиваються координати, так? Так, то неправильно потім зорієнтуємо нашу маніню. Від моменту отримання координатів пройшло менше 5 хвилин, ми вже на точці пострілу. Зараз командир машини вводить координати. По якій цілі ми зараз відпрацьовуємо? По перехрестку, напевно, скупчення піхоти. Роботу закінчили. Перекат. Переїжджаємо на іншу позицію. Поки ми чекаємо координати, машина позаду мене не глушиться. Це для того, щоб, якщо почнеться контрбатарейна боротьба, ми змогли швидко сісти. Перший постріл пішов. З цього моменту ми вже у відносній небезпеці. Противник почув нас і має можливості засікти і почати стріляти. А наскільки близько ми зараз знаходимося до фронту? Найближче десь кілометрів 8. Тільки арта достане, міномети вже не достають, а тільки арта. З першого пострілу попали, ще в нас були ще декілька пострілів. Що ми цими пострілами робили? Ми вже добивали піхоту. Це одна із найбільших САУ у світі, взагалі, які існують. Незважаючи на те, що установка така здорова, місця тут не так і багато. Я зараз знаходжусь у відсіку заряджаючого. І ну, це просто така кімната пів метра на пів метра. Ого, тут кнопок. Ну, кожна кнопка тут відповідає за свої функції. От. Я, наприклад, відповідаю за свої пульти, водій відповідає за свої пульти. Скільки ця машина броньована? Як ви себе відчуваєте? Спокійно під час виїзду на бойові? Тут йдуть 3 капсули. Капсула йде тут, яка захищає водителя і командира орудия. Йде капсула у заряджаючого і наводчика, і у снаряджаючого. Чехи учаться по 2 роки на цій машині, а ми за 2 місяці обучення і показували такі ж самі результати. Ми вже на ній 1 рік і 7 місяців катаємося, то більш-менш ми її вже вивчили. Звісно, від сильних напряження техніка порой не витримує, але це все заміняється і ми далі йдемо в строй.